Будь ласка, карантин. Ужгородка Діана Решко прийшла до пологового будинку, щоб привітати свою подругу з народженням доньки. Розумію, чому вони не пускають. Це дуже добре, що вони не пускають, а як заходи безпеки на даний момент є дуже важливі. Наталія Михайлко вчора народила третю дитину. Під час пологів був присутній її чоловік Микола. Він розповідає, медики оглянули його перед тим, як пустити до дружини. Прийшли, не пропускають, не запускають, там то бахіли одівай, халат одівай, маску одівай. І взагалі хотіли не пускати, але потім, що ж таки, ми пішли на партнерські пологи, то все нормально, слава Богу. І температуру міряли, потім тиск міряли, що то все проводили так, як полагається. Дезінфекцію, то дивлюся, кожен раз тут проводять. Хотіли прийти, і тут родичі в нас є в Ужгороді, ну просто, що нікого не запускають сюди наверх, лише чоловіка, що лише він може бути біля мене. Головна акушерка Ужгородського пологового будинку Євгенія Калабішко каже, до жінок під час карантину пускають лише тих відвідувачів, які були присутні під час партнерських пологів. Розповідає, як їх обстежують. Жінка з чоловіком приходять, значить, спочатку у нас є безконтактні термометри, вони закуплені, є по всім відділенням, значить, міряється температура як жінці, так і чоловікові. Ну, потім маски у нас достатньо. Кількість масок, значить, десь 5 тисяч у нас штук є, забезпечені всі відділення. Вони переодягаються, чоловік одягає халат, бахіли, шапки, маски, все. Якщо термометрія дозволяє, все добре. Жінку оглядає лікар і ми піднімаємося у родинне відділення. У закладі є 7 пологових зал, розповідає завідувач залами Георгій Патлякевич. 2 з них облаштували для прийому пологів у жінок з підозрою на коронавірус. Цей ізолятор жіночка сюди поступає із приймального відділення і тут знаходиться вже до визначення діагнозу. Ми сюди закликаємо в таких випадках лікарів з інфекційного відділення. Ця кімната обладнана для безпечних родів, є киснева підтримка, є підігрів для дитинки. Ми маємо тут дез-засоби всі, ми маємо тут респіратори на такий випадок. І ці жіночка тут народжує, тут лишається вона до виписки, якщо якісь важкі ознаки є в неї пневмонії, вона переводиться в реанімаційне відділення обласної інфекційної лікарні. Дитинка ізолюється в дитяче відділення, в свій ізолятор. Окремо, на всяк випадок, маємо ізолятор, якщо є вагітна або роженці. Є, значить, 2 палати для цього виділено, так, де вони будуть знаходитися, поки не підтвердиться або не зніметься цей діагноз. За словами Йосипа Богіра, обмежувальні заходи в Ужгородському пологовому будинку триватимуть до кінця карантину. Оксана Ушакова, Остап Попович. Новини на Суспільному.